Французькі військові приєдналися до навчань НАТО в Естонії. 300 вояків братимуть участь у тренуваннях під егідою Північно-Атлантичного альянсу і назвою «Весняний шторм». Зараз на полігонах Балтійської країни перебувають вояки із 13 країн. Це майже 2,5 тисячі військових, серед них і українці. Найбільше представництво – 800 бійців – має Велика Британія. Маневри у Балтійській країні триватимуть до 26 травня.